Шановні друзі, пройшов бурхливий період, який схвилював багатьох людей. Багато людей пройшли через досить широку гаму відчуттів, починаючи з здивування, розпачу, зневіри, закінчуючи оптимізмом і навіть полегшенням. Я був вимушений притримуватися режиму тиші, про який я оголосив після моїх заяв відносно відкликання моєї підтримки єдиному народному кандидату в президенти України від першого національного українського конгресу. Моє рішення було виваженим, і до цього рішення призвели симптоми самої справжньої хвороби. Хвороби, якої, на мою думку, за моїми аналітичними висновками, хворіє українське суспільство. Саме ця хвороба робить організм нації, який повинен бути могутнім, вона робить його слабким. Коли людина хвора, ви знаєте, що вона може лежати в ліжку, бути дуже слабкою, і цю людину, якщо її не охороняють родичі та знайомі, близькі, може хто завгодно образити. Саме так я бачу стан української нації, українського народу на сьогодні. Я дуже довго думав над тим, що ж є головною причиною цієї проблеми. Зрозуміло, що є дуже агресивний сусід, дуже неповажний, який намагається нав'язати свій засіб мислення, який є рабським. Є багато думок про те, що які є дуже погані люди, які приходять до влади, і от вони знущаються, вони брешуть, вони погані, а ми такі хороші. Є декілька думок відносно того, що устрій, державний устрій в Україні, архітектори цього державного устрою помилилися і не перебудували. Коли Україна юридично отримала незалежність, не перебудували совєтську систему. Але ця совєтська система, вона чомусь була функційною під час існування Радянського Союзу. Багато різних, причин, багато різних думок я передумав за ці роки вивчення української проблеми. Я прийшов до єдиного висновку. Я прийшов до того, що називається conclusion в англоязичному, в англомовному світі. Я прийшов до висновку того, що першопричиною будь-яких проблем в будь-якому суспільстві, а зокрема в українському, є брехня. До брехні людей можна привчити. Я розкажу вам маленький приклад. Коли я познайомився з своєю сьогоднішньою вже дружиною, вона працювала дуже важко на одному з телеканалів України, 112-му. Вона займала там позицію менеджера, який займався тим, що треба було на день і на півдня наступних скласти розклад гостей, хто саме буде в етері, скільки в них буде часу, коли їм треба прибути, коли вони покидають студію. Вона була настільки зайнята, що в неї не було часу на свою власну доньку, щоб повністю займатися потребами дитини. Тому вона найняла нянечку. Ця нянечка, як потім з'ясувалося, крала з холодильника їжу
і вчила маленьку 6-річну, 7-річну дитину нічого не казати мамі. З нянечкою розпрощалися. Я її побачив один раз в своєму житті. Біля Ермола в Борисполі, коли ви в'їжджаєте в Борисполь, коли ви їдете з Києва, праворуч є так званий Ермол, там є купа магазинів і там є парковка. Проходячи по цій парковці своєю майбутньою тоді ще дружиною, я побачив, як дуже інтелігентного вигляду жінка посміхнулася і поздоровалася з нею. І ну, я поздоровався у відповідь, я побачив, що моя майбутня жінка з нею не поздоровалася. І я здивувався, і я спитав, це хто? Це з телебачення хтось? Тому що вона дуже ну, гарно виглядала, дуже охайно, така інтелігентного такого вигляду жіночка. Він каже, ні, вона не з телебачення. Це та сама нянечка, яку ти порекомендував від неї позбавитися. Тому що вона впливає нищівно на психіку дитини. До чого я це розказав? Я це розказав до того, що багато людей дивляться лише на обгортку, не розуміє суті. Багато людей дивиться на зовнішній вигляд або на орденські планки чи ще щось, не бачачи суті. А суть є в тому, що немає маленької брехні. Її немає. Немає якоїсь полуправди. Цього не існує. Немає того, що вам нав'язували у вигляді стереотипу під назвою «в кожного своя правда». Це неправда. Правда, вона одна, вона єдина. І коли дві людини, які були свідками подій, розказують зовсім різні історії, то, як правило, одна з цих людей бреше, а не має якусь свою правду. Не треба це плутати. І не треба нести цю маячню далі. Бо це є маячня. Після того, як був скликаний Конгрес, у нас з'явився єдиний народний кандидат президента України. Зараз багато людей задає одне запитання. Це запитання зараз в рейтингі усіх запитань, які тільки люди пишуть на сторінках соціальних мереж, займає перше місце. Це запитання полягає в наступному. Яким чином конгресмени і Ташбаєв, і всі інші могли так помилитися? Невже ви не бачили, що він не підходить? Перша моя відповідь на це запитання є теж у формі запитання. Тоді я вас запитую, а де ви були? Чому вас не було на Конгресі? Чому ви інших конгресменів та Рустама Ташбаєва не поправили, не направили, не порадили, не показали правильний шлях, не вказали, може, пальцем або своїм голосом на правильну кандидатуру. Вас там не було. Більшість цих критиків там не було. У вас буде шанс доказати свій розум і активну громадську позицію під час проведення другого національного українського конгресу, який буде проводитися, повторю, в лютому місяці. Не буде він збиратися досрочно чи ще щось, нічого цього не буде. Як заплановано, так і відбудеться. Він відбудеться в лютому місяці. І я пропоную всім людям, які критикують конгресменів за їх вибір, критикують організаторів конгресу за те, що вони неправильно щось організували, не так щось зробили, продемонструвати, як треба робити правильно своєю активною участю. Це перша сторона питання. Друга сторона питання. Не забувайте, що Конгрес збирався аматорами політики, якщо на то пішло. Не було ніяких грошей від олігархів, на які наймаються політтехнологи професійні, на які наймаються
професійні сервіси для того, щоб всіх годувати там, оратори професійні і все інше. Цей перший конгрес є справді національним і українським, тому що його зібрали звичайні, прості люди праці. Пенсіонери, які відпрацювали, молодь, яка ще може не почала працювати, лише тільки навчається. Всі ці небайдужі люди зібралися на цей конгрес. І в тих умовах, які в них були, з тим мінімальним бюджетом, який в них був, з тими всіми своїми знаннями і з тим людським матеріалом і резервами чи ресурсами, які були в нашому розпорядженні, ми прийшли до такого вибору. Багато людей каже, ви зрадили, ви зрадники, як ви можете зраджувати? Коли в мене буде вибір вибирати між якоюсь відданістю чи вірністю людині або правді, я оберу правду. Тому що людина може помилитися, це перше. Друге, людина може схибити. І третє, людина може бути негідником, про що, наприклад, я не підозрював. Тому, коли іде вибір між особистістю, людиною і правдою, я завжди оберу правду. Чому? Тому що на цьому шляху вибору правди я зустріну таких же людей, які тягнуться до правди. І з цими людьми в мене буде порозуміння. І ці люди мене не зрадять, а я не зраджую їх. Чому? Тому що нас усіх разом скріпляє правда. Ну як тільки хтось з наших лав, з нашого кругу знайомих переходить на сторону брехні, який би він не був гарною персоною, найближчим родичем, ким завгодно, це не має значення. Тільки він лягає в ліжко з дияволом, тільки він піддається спокусі, це вже не та людина, яку ми малюємо своєму, своєї уяві. Це вже інша людина, яка може зробити по відношенню до нас дуже негарний вчинок. І це не просто зараз розмови про якусь там окрему людину, пересічного громадянина, чи товариша, чи побратима, чи друга, чи колегу по роботі, чи навчанню. Ми говоримо про людину, якій ми повинні довірити саме високий менеджерський пост в країні, саме високу посаду менеджера. За всі ці роки незалежності України, я думаю, я впевнений в тому, що як українська нація, так і сучасне світове суспільство вже наїлося менеджерами країни, які не відповідають високим моральним стандартам. Їх моральні стандарти повинні бути набагато вище, ніж пересічного громадянина. Суспільство, яке є здоровим. А враховуючи те, що українське суспільство в моральному, в етичному плані не є здоровим, а дуже-дуже хворим, це визнають всі. Подивіться на ці відносини людей одне до одного, на цю ненависть, на підступність, на продажність, на цинічність. Це дуже хворе суспільство. І порівнювати якості етичні людини, яка повинна очолити цю країну і вивести її з цієї прірви, з цієї ями, навіть з пересічним звичайним громадянином не можна. Його стандарти повинні бути, як гора Еверест, дуже і дуже високими. Він не може, не має права ані на помилку, ані на погані дії. Я вже мовчу про кумовство, я вже мовчу про протекціонізм до своїх якихось друзів. Він не має ні на що таке право. Людина, яка стає на цей шлях, на шлях державника, справжнього державника України, не належить собі.
Він належить українському народу, українській нації. Він не може диктувати умови, він приймає умови, якщо він збирається їм служити або бути захисником цієї нації. Що сталося після вибору Конгресу? Після того, як Конгрес був вибраний, було оголошено приблизно місяць-півтора відпочинку, тому що почалося літо, у багатьох людей є діти, є якісь хазяйські потреби. Було оголошено, що буде спочатку відпочинок. Після відпочинку ми починаємо працювати. Деякі люди не відпочивали, деякі люди починали працювати одразу. І насамперед це інформаційний відділ нашого руху. Ці люди добровільно, без будь-якого фінансування, лише на якісь пожертви небайдужих людей, дуже маленькі, повторюю, мізерні, ці люди клали своє тіло та душу, вони клали своє серце, тому що вони отримали наказ. І наказ був наступним. Про першого незалежного, єдиного народного кандидата повинні знати в кожній українській сім'ї. Люди повинні знати, що є така людина. Люди повинні знати, що за цією людиною стоять люди, які оголосили правду своїм ідеалом, які пропонують сучасну модель виводу країни з економічної стагнації. Ми знаходилися в умовах інформаційної блокади, і нам цю блокаду треба було розривати. Ми йшли на те, що ми будемо використовувати не тільки соціальні мережі, ми будемо використовувати навіть друковані матеріали, ми будемо використовувати навіть групи агітаторів, які повинні ходити по селам, по райцентрам, по обласним центрам, спілкуватися з людьми і роз'яснювати їм, що є справжня народна альтернатива тим маріонеткам, тим лялькам, яких виставляють ляльководи, всім печально відомі українські олігархи. Люди не покладали своїх сил. Багато людей загорілося ідеєю. Багато людей, хто, може, відносився до цієї, якби, скликання Конгресу скептично, скептично відносився до справи утворення яких формувань, які силою, силовими методами будуть змушувати злочинців з державними повноваженнями повертатися назад в правове поле. Люди були дуже скептичні до цього. Но до ідеї справжньої альтернативи олігархічним кандидатам люди відчували оптимізм, навіть скептики. І люди почали долучатися до цього. Проведена була гігантська робота. З'явилися аватарки, з'явилися надписи, з'явилися футболки, з'явилися флешки. Це все люди за свій кошт робили для того, щоб президентське крісло потрапила нормальна, порядна людина, яка є кандидатом від народу. Так, в будь-якому разу всі думали. Всі працювали важко і тяжко, збирали кошти, підтримували цей процес. План з Іваном Бубенчиком, його передвиборчою кампанією, був наступний. Планувалися закордонні подорожі, планувалося те, що він перший його візит буде в Швецію. Була задіяна в цьому одна з прихильниць Івана Бубенчика, конгресмен Наталя Мобіла. Вони підготували повністю його візит в Швецію для того, щоб Іван поїхав і подивився, як відбуваються вибори в демократичній державі. Якраз в Швеції це був період виборів. Він повинен був поїхати. Поїхати він не поїхав, тому що
24 серпня, на День Незалежності, чи напередодні Дня Незалежності, СБУ, як це з'ясувалося, отримала наказ, почувши, що Іван Бубенчик планує з'явитися в Києві, щоб він там не з'явився. Знайшли вони і якісь гопників, і співпрацівники СБУ навколо його хати крутилися, і порізали колеса в його машині, і зробили все так, щоб людину залякати. Залякати його сім'ю. При перших же тривожних сигналах легіонери 2-го легіону Центрального Київського, тому що штаб 1-го легіону у Львові ще не було створено, вирушили на допомогу. Коли вони були на місці, Іван продемонстрував, що одну машину, на якій він збирався їхати в Київ, зустрічатися з людьми, це була його вже була перша зустріч, нарешті офіційна, порізані колеса, і він не може потрапити до Києва. Йому було запропоновано іншу машину, йому було запропоновано охорону. Він їхати в Київ до людей, які на нього там чекали наступного дня, відмовився. Він сказав, що йому треба деякий час переховатися, поки все уляжеться, по його словам. Йому треба десь впасти на дно, йому треба повиключати телефони, щоб ніхто там не бачив, де він знаходиться. Це була реакція єдинонародного кандидата в президенти України. Я розмовляв з ним, я розмовляв з його дружиною. Причина, чому я розмовляв з його дружиною, поступово прийшло до того, що я більше розмовляв з його дружиною, ніж з ним. Чому? Тому що Іван постійно казав, що йому треба виключати телефон, що його відслідковують, де він знаходиться, він постійно відключає. І сталося так, що комунікації з Іваном, які до цього були не дуже надійними, навіть дійшло до того, що у нас в закордонних частинах просто придбали йому телефон в Америці, поставили його на план американський, стали тут його проплачувати і вислали йому телефон для того, щоб з ним був нормальний зв'язок. Так цього нормального зв'язку, незважаючи навіть на такі дії, так його і не стало. І я розмовляв тоді з його жінкою, я розмовляв з ним, коли він підключився. І вони мені багато розказували про те, що був вже Сашко Білий, був лісник, і вони вважають, що у Івана така ж загроза його життю, і що система там не спить, тільки бачить, як його вбити. На що я сказав, я пам'ятаю пані Вікторії, про те, що не можна порівнювати Івана з лісником або Сашком Білим. Бо Сашко Білий з автоматом ходив не там, де дозволяють можновладці, а також там, де вони не дозволяють. А лісник взагалі вчив людей, як правильно робити революцію, і пропонував навіть її очолити, якщо треба. І був дуже високого класу професіоналом unconventional warfare, тобто війни спеціальними засобами та методами. Ці люди були крайні небезпечні цієї системи. Вони конкретно переходили до силових дій, коли треба було, і тому система їх знищила. Це пояснював пані Вікторії. Я їй сказав, що Іван ваш Іван, наш Іван, він іде в політику. Завдати шкоди фізичної зараз політику, якого зібрався Конгрес, обрав кандидатом президента, на це ніхто не піде. Тому що західні держави дуже уважно слідкують за цим процесом. І цього ніхто не зробить. Ну, мені почали розказувати, що я не розумію, про що я кажу, я не знаю, яка ситуація, не бачу, які умови. І пан Іван у нас мінімум на 2 тижні після тих порізаних колес зник з радарів, як то кажуть. З ним було дуже важко, і після цього зв'язок з ним ніколи не був якимсь нормальним чи адекватним. Думки були
такі, що коли закінчиться літо, Іван, для того, щоб бути справжньою протилежністю олігархічним кандидатом, який красиво приходить на News One, чи 112, чи 5 канал, чи ще якийсь канал, і починають там розказувати якісь свої там казочки, як вони покращать життя українського народу, ми вирішили діяти кардинально в протилежному напрямку. Ми вирішили, що Іван буде спілкуватися з людьми не з каналів телебачення, на які його ніхто не допустить, а він буде спілкуватися з ними наживо. І ми розробили план того, як Іван піде пішки, піде по Україні. Звісно, що його повинен був супроводжувати якийсь мінібус з якоюсь там підтримкою, ну, щоб в полі людина не ночувала, наприклад, то треба, значить, там, щоб якісь спальні мішки були і все таке. Мрійники, ви скажете, да? Я тепер розумію, які ми були мрійниками. Да. Ми думали, що це нормальна людина. Людина відмовилась це робити. Ніяких турів, нічого не вдалося зробити. Кожного разу або з Іваном нема зв'язку, або він там не погоджується з чим, або йому треба їхати з кимось зустрічатися. Іван постійно десь їздив і з кимось зустрічався. З ким він зустрічався? Куди він їздив? Це таємниця. Тому що ніхто не збирався на нього впливати, ніхто не збирався їм маніпулювати, робити з нього якусь маріонетку чи ще що. Абсолютно ніхто. Йому була надана повна свобода дій. Я хочу, щоб це всі розуміли. Ніхто йому не вказував, що сьогодні ти будеш займатися цим, а завтра ти їдеш туди, а післязавтра ти щоб був тут. Такого ніколи не було. На цьому не будуються нормальні відношення або здорова атмосфера в колективі. Но деякі люди сприймають нормальне людське відношення і плутають його з лоховством. Ніколи ви не були в такій ситуації. Коли ви до когось відноситеся нормально і по-доброму, то та людина починає думати, що ви лох, що вас можна обманути, обдурити, лише тому, що ви не гавкаєте, не гиркаєте і не показуєте свої ікла. Я думаю, що саме так сталося в випадку з Іваном Бубенчиком. Свобода дій була повна, а гроші, поток грошей пішов серйозно. Дуже серйозно. Я, як ідеолог руху, оголосив про те, що пріоритетом на даний момент є, щоб Іван Бубенчик потрапив в предвиборчі бюлетні. Тому всі грошова підтримка, як від діаспори, так і від мешканців континентальної України, вона пішла на заставу та на предвиборчу діяльність майбутнього, як ми думали, президента України. Повторюю, це був не один рахунок. Був один рахунок, який був чітко на заставу, там збиралися гроші. Цей рахунок було відкрито Іваном після того, як я його проінструктував, що я йому рекомендую відкрити окремий рахунок для цього в банкі Аваль. Чому в Авалі? Бо багато любителів теорії конспірації щось там вираховували, кому він там належить і все. Тому що це Райфайзен, а Райфайзен Аваль контролюється австрійцями. І кому цікаво, навіть рахунок американського посольства, а американське посольство свій рахунок не відкриває в будь-якому банку, знаходиться в Райфайзен Банк Аваль. Тому я порекомендував для того, щоб ці гроші були в найбільшій безпеці, Івану відкрити рахунок там. Що він і зробив? Далі я його спитав, які в тебе ще є рахунки? Він сказав, що в нього є рахунок Приватбанку. Я йому пояснив, ти повинен зробити або відкрити окремий, або взяти цей і очистити його від своїх грошей, рахунок, який люди будуть конкретно туди направляти гроші на твою діяльність як кандидата в президенти. Діяльність яку? Громадську. Поїсти піци – це не громадська діяльність. Ну, хтось, може, це не розуміє. Поремонтувати машину – це не громадська діяльність. Кинути сину 20 тисяч гривень – це не громадська діяльність. І
мені ставили вину, що я Івана не проінструктував, щось там не сказали, яким йому треба бути. Люди, вибачте, я думав, що будь-яка вихована порядна людина це знає так. І цьому не треба робити якісь інструктажі і брати з людини підпис, що він ознайомлений з цими інструкціями. І сталося так, що почали вже виникати ознаки того, що щось іде не так. Почали виникати незрозумілі моменти. Наприклад, коли просять гроші, а гроші, ми точно знаємо, на рахунку повинні бути. Ми не бачимо звітів, тому що звіти починають затримуватися на 2 дні, на 3, на тиждень. Просяться гроші на якусь поїздку, а потім люди, зовсім сторонні люди, які до цього навіть відношення не мають, бачать, що там на рахунку в 5 разів більше є. І почала поставати морально-етична ділема. Я вже не буду розказувати про невдячність людям, які віддавали останнє. Я не буду розказувати про командира загону, який своєї пенсії в 1400 гривень 700 перевів на порізане колеса і залишив себе зрештою на цілий місяць, щоб жити. Про інтелектуальні збитки. Як оцінити інтелектуальну працю людей, які сиділи по ночам, відпрацювавши робочий день, готували памфлети, складали статті для газети, йшли після роботи ввечері, відклавши свої власні справи в групи, щоб почистити ботів, щоб додати якісь людей в групу, щоб розголос про Івана як єдиного народного кандидата в президенти йшов далі і ширше. Цю роботу ви можете оцінити сьогодні. Сьогодні про Івана Бубенчика як єдиного народного кандидата знає вже набагато більше людей, ніж про того Івана Бубенчика, який начебто стріляв беркутів і над яким був суд, і його взяли на поруки. На сьогодні це набагато більш відома людина. Завдяки чому? Завдяки тому, що він сидів вдома і переховувався, чи завдяки тому, що працювали ці люди? Я думаю, що завдяки тому, що працювали ці люди. І коли постав момент, що я отримав вже дуже багато сигналів, дуже багато докладів від розвідки, дуже багато скарг від людей, я ніколи не люблю спорчену телефону. І я зв'язався з Іваном. Мені взяло 2 тижні, щоб з ним зв'язатися, щоб ви розуміли. 2 тижні я писав, дзвонив, був ігнорований, поки нарешті я не зв'язався з ним. Коли я з ним зв'язався, я йому сказав. Ви знаєте, як я вмію розмовляти? І це була не нарада. Може, хтось думав, що я з ним вирішив порадитися, що робити в цій ситуації, чи ще щось. Ні. Я йому чітко сказав, що ти розвів бардак. Цей бардак втягнути твої родичі і твої якісь незрозуміли довірені особи. Будь ласка, прибери цей бардак. Ти не просто якийсь пересічний громадянин. Ти не просто якийсь депутат Верховної Ради, що там як з гуся вода. Ти не просто якийсь комбат, який сьогодні герой, а завтра зрадник. Ти єдиний народний кандидат від першого національно-українського конгресу. Ти не можеш так себе вести. Ти не можеш дозволяти, щоб таке було навколо тебе. Розмова закінчилася начебто позитивно. Іван сказав мені, що він все зрозумів, що все буде нормально. На цьому розмова закінчилася. Пройшло ще 2-3 дні, і його син в групі людей, які займаються інформаційною підтримкою, почав просто скаженіти і розказувати, як принижують його батька,
як не так гроші витрачаються. Почав там всіх людей поважних і старших за себе повчати, що гроші треба було витрачати не на футболки і не на газети, а кидати на рахунки Івана Бубенчика, на заставу, на діяльність. І люди питали його: слухай, ну по логіці, якщо б не було футболок, газет і памфлетів і всього іншого, то і грошей би на заставу менше йшло. І він там казав, що ви зібрали лише 8%. На той момент це було, здається, 175 чи 180 тисяч гривень. Він сказав, ви зібрали мізерну кількість, лише 7 чи 8% від того, що потребується. Коли він це все робив і принижував людей, які безкоштовно, ні за що, за ідею, за прагнення жити гідним життям, це робили цим людям? Ми ще не знали, що там не менша сума пішла у нас, як з'ясувалося, на діяльність. На діяльність пішло 175 тисяч гривень. Людина отримала лише по тому, по тим бумагам, які можна було побачити. Там купа ще грошових переказів по Western Union і MoneyGram та іншим сервісам, які просто ніхто ніколи не показав жодної квитанції. Хто цього не розуміє? За ці гроші, я вважаю, колосальні, було проведено дві зустрічі. Перед кожною зустрічю в ультимативній формі називалася сума, яку треба було зібрати, і обов'язково, щоб вона була, щоб Іван Бубенчик там з'явився. В супроводі 7 людей. Він постійно казав, що його життю велика небезпека, про нього не турбуються, йому не ставлять охорону. Тому з ним їздять стільки людей. Можна дуже багато розказувати, можна показати купу документів, можна звинувачувати мене в тому, що ти не об'єктивний, ти там щось, ще щось. Слухайте, я вам скажу так. Я звик до сучасних стандартів політика. Етично-моральних стандартів політика. І я вам повторюю, для тих, хто не розуміє і відмовляється зрозуміти, мені вистачило б десятої частини того, що я знаю про цю діяльність людини, щоб відкликати свою підтримку. Багато каже, може ти зробив якусь шкоду руху, ти подумав, а треба було знайти компроміс, а треба було не виносити з хати. Люди добрі, якщо ви не можете міркувати по-іншому, аніж по-рабськи, то ви будете все життя залишатися в цьому рабстві. Ми оголосили, що нашим світочем є правда. Правду не можна ховати, правду не можна спотворювати. І коли хтось каже неправду, не можна мовчати. Треба казати, що це не так. Тому було прийнято рішення з цієї досить ганебної для руху і для всіх нас ситуації зробити найкраще, що можна було зробити. Це рішення було прийнято однією особою, мною. Не з ким я нарадився. Багато, може, людей образилися, що я нарадився, що я не проводив цих зібрань, совіщань, конференцій та інших цих тьорок. Ні, там тьорки було вести, не було до чого вести, і я запропонував зробити так, як це робиться в суспільстві сучасному. Скликати комісію Конгресу за зразком, як це робиться в Сполучених Штатах Америки. І результатом цього стало те, що ви бачили. Результатом цього стало те, що жодна українська партія або політична сила ніколи ще не робили за 27 років новітньої історії України. Ніхто це не робив. Всі робили що? Домовлялись. Всі робили що? Приховували сміття, щоб ніхто
його не бачив. І це довело до чого? До ваших цін на газ, до вашого рівня доходу, до стану вашої української народної інфраструктури, яка виглядає як гуманітарна катастрофа, до стану в лікарнях, до зради на фронті, бо коли хтось щось провозив контрабанду, інші стояли і мовчали. І вони себе вважають чесними людьми. Спитайте їх. Вони скажуть, я воював. Я за вас кров ляв. Я в окопах був. Но при тобі робили ганебний вчинок, і ти не втрутився. І ти нічого з цього приводу не зробив. Ти відвернувся в сторону, тому що ти боїшся, що їх криша з МВС чи СБУ щось тобі зробить. То це означає, що ти нечесна людина. І ти є, навіть не маючи ніяких бенефітів з цього злочину, ти є також учасником цього злочину. Багато людей цього... Це елементарні речі, яких багато людей не розуміють. Тому багато людей сьогодні не здатні зрозуміти, що те, що відбулося в оточенні Івана Бубенчика, є його відповідальністю. Ні, вони кажуть... Ні, це чесна, героїчна людина, це може там люди погані навколо нього. Но це людина, яка повинна була стати президентом України. Чого вартий президент України, який не може навести порядок в своєму оточенні? Це все, що від нього вимагалося. І йому був надан шанс спочатку один, а потім, так, у вигляді ультиматума вже, від командира закордонних частин Української повстанської армії, хто забув, може, де ми знаходимося і чим ми займаємося, йому був поставлений ультиматум. І вибір все одно був за ним. Замість того, щоб зробити правильно, він зробив, як він вважає потрібним. А потрібним він вважає вигородити нечесні вчинки в своєму оточенні. Кому потрібен такий президент? Мені він не потрібний. Може, комусь потрібний. Я не знаю. Знайшлася група людей, яким він, як я розумію, потрібний. Ну, тому нема чого дивуватися, чому така ситуація в країні. Що далі? Наступне питання. Я думаю, всім все зрозуміло. Ви всі дивилися, кому це цікаво слухання. Ви почули, побачили ці тонни бруду, які виливалися. Ви побачили ці оцінки роботи комісії, які йшли від людей, які, я вибачаюсь, ніколи за межі свого району чи області, може, не виїжджали і не розуміють, що таке демократія. Це для них якась лайка, це якесь лайливе слово для них демократія. Вони не знають, що таке демократія, ніколи не бачили, не чули, і, ну, вони дуже багато про неї розказують, або як правильно треба робити. Ви побачили групи провокаторів самих справжніх. Версія того, що Івана Бубенчика, як то кажуть, на гачок підчепила влада і шантажем, погрозами, я не знаю чим. Я бачив його реакцію на погрози. Я його реакцію побачив. Нічого я там геройського не знайшов. Хай на мене люди ображаються, але я кажу так, як я бачу. Це моя вже суб'єктивна думка, як людини. Геройську я там нічого не знайшов. А захисника народу України я там не побачив в цей момент. Я побачив перелякану людину, яка ховалася, щоб, не дай Боже, якесь СБУ чи хтось ще там щось його там не вбив, чи ще щось йому не зробив. Все, що я побачив. Зараз продовжується слідство відносно версії того, що Івана Бубенчика за стандартною схемою, пообіцявши йому, що його, наприклад, не посадять у в'язницю, не дадуть ходу справи по тому, що він заявив, що він вбив двох беркутів на Майдані під час подій. Хоча експерти провели там серйозну роботу і сказали, що цього просто, ну там, за всіма фактами бути не могло навіть. Ну, то така справа. І, можливо, людині сказали, що якщо ти будеш виконувати там наші вказівки, то, може,
ми тебе попустимо. Я не знаю, я не був присутнім при таких розговорах. Я не знаю, чи вони були, чи ні. Но іншого пояснення того, як людина в такий історичний момент, в такій ситуації, має таку довіру, такі можливості, такі перспективи, і при цьому саботує свою власну політичну кар'єру або свої власні шанси на президентство, ну, другого пояснення у мене немає. Я не вірю, що людина в здоровому розумі, здоровому глузді, будь-яка, навіть не сама чесна, щоб вона сама себе саботувала в цьому процесі. У мене другого пояснення немає, що відбувалася імітація, відбувався справжній саботаж. Удар по руху, по ідеям Конгресу відбувся могутній, але не нищівний. Я вважаю, що ми з честю вийшли з цієї ситуації. Ми продемонстрували те, що ніхто ще не демонстрував. Ми продемонстрували прозорість. І нарешті, я думаю, ми продемонстрували справедливість. Багато людей, які дуже уважно слідкували за кожною деталлю того, що відбувалося, багато зневірених людей, багато людей, які просто не бачили цієї справедливості вже дуже-дуже багато років, може хтось навіть з народження, вони побачили, як перемагає здоровий глузд, як перемагає чесність і правдивість, як перемагає порядність, якщо можна про це сказати. Чому вони перемогли? Не просто тому, що серце справжнього українця – це серце порядної, чесної людини. А ще тому, що тут до серця і до думок чесних, непохитних людей було докладено, долучено сучасну технологію демократичного процесу. Саме ця комісія, функцію котрої багато людей навіть не зрозуміли. Ви згадаєте, скільки людей приходило і казали, ну, що вони там зараз вирішать? Вони навіть не могли придумати, як це може бути комісія, і вона нічого не вирішує. Їм в голову це не вкладається, бо їм вклали в голову совок. І більш нічого вони не знають. Потім якісь зойки від групи підтримки, яку ми зараз розслідуємо на кооперацію з владою, почалися зойки, що це не демократично. Як це не демократично, якщо більшість людей каже, ми зробимо так? А вас там 5, 3, 8, 10 кажете, ні, це не демократично. Демократично, якщо ви не розумієте, це коли більшість. Це коли більшість каже, будуть такі правила. Якщо в Україні більшість людей традиційної сексуальної орієнтації, і маленька меншість каже, ні, ми хочемо, щоб такі були програми навчання в школі, то, вибачте, в умовах демократії більшість каже, які будуть програми в школі. Чи будуть дітям це вчити, чи показувати, чи не будуть. Так і у нас. А як ви? А по-вашому демократія це що? Це 5 людей каже так і кричить, це ми правду кажемо, а ви 80, ви там сійте і нас слухайте. Ні. Це не демократія, це ви щось напридумували. Ну, ви багато там чого напридумували. Но саме цікаво, що самі напридумуючі оці, саме фантазери, були, як правило, ті, хто палець о палець не вдарив, коли розмова йшла про агітацію, про те, щоб свій час виділити, свої гроші виділити. Самі з самою відкритою якби рупором були люди, які нічого не давали, тільки намагалися в когось взяти. Я думаю, що всі розумні люди зрозуміли теж цю ситуацію. І питань з цього приводу бути не повинно. Зараз, на період межконгресія, і коли закінчилася робота комісії, хто цього не знає, рішеннями першого національного українського конгресу, я, як командир закордонних частин Української повстанської армії, маю найвищі виконавчі повноваження.
Я можу дати наказ, я можу когось поставити на якусь посаду, когось зняти. Я вірю в те, що під час другого Національного українського конгресу буде поставлено на порядок денний і вже обрано колегіальний орган виконавчої влади на час між конгресами. Но зараз ситуація саме така. Ми тільки розпочали цей політичний шлях, і ми робимо те, що можемо, з тими ресурсами, якими ми можемо. Які мої пропозиції і моє бачення розвитку руху? Незважаючи на всі ті обвинувачення в фюрерстві, в узурпації влади, в якоїсь там тоталітарізму, культ особистості Ташбаєва, автократизм, я не знаю, все там ми почули вже, все ми знаємо. Но насправді, на справі, ви знаєте, як все є. Я можу дати свої рекомендації. Коли є мої повноваження, я можу дати наказ. Коли я знаю, що моїх повноважень немає, я можу дати рекомендації. А прислухатися к ним чи ні, це вже справа колективна. Що я пропоную зробити зараз? Я пропоную конгресменам, які залишилися політично активними, які брали участь і входять в склад групи конгресмени на Фейсбуці. Зараз це у нас, Фейсбук, це є нашою, якби, головним майданчиком в соціальних мережах. Я пропоную їм висунути кандидатури людей, які війдуть в постійно діючий фінансовий комітет. Гроші повинні бути відділені від будь-якого діяча. Я пропоную склад цього комітету з 3 людей. Також я пропоную відкрити рахунок в тому ж, наприклад, Райфайзенбанк Аваль, який я досі вважаю самим надійним з усіх цих ненадійних банків України, і зробити його на ім'я людини, якої конгресмени довіряють. Я пропоную конгресменам звернутися до героя України народного Івана Бубенчика і сказати йому, що в зв'язку з тим, що йому оголошено недовіру, і він відкликається з позиції єдиного народного кандидата України, він повинен повернути. Люди від себе відривали, щоб він кудись сів, там доїхав і зустрівся з людьми, а він нікуди не їхав, і гроші витрачалися не за цією метою. Щоб він хоча б повернув ті гроші, які збирали на заставу. Як я вважаю, справедливо поступити з цими грошами. Ми розуміємо, що в суспільстві багато людей готові, я не знаю, пробачити Івану те, що я вважаю абсолютно неприпустимим для політика, який йде, ну, має президентські амбіції. Багато людей каже, ми все одно його підтримуємо, тому що він там на Майдані був герой, він на фронті був герой. Це їхнє повне право, і ніхто його героїзм не оскаржує. І який він насправді герой? Я думаю, його побратими знають, хто був поруч з ним і бачив акти його героїзму. Тому я вважаю, що Іван Бубенчик повинен повернути ці кошти в цей фонд. І Конгрес буде вирішувати, що ми робимо далі. Конгрес і конгресмени за порадами різних авторитетних людей, не тільки мене особисто, повинні вирішувати, яким шляхом ми йдемо далі. Ми можемо за те, що ми загубили стільки часу, змарнували стільки часу і коштів, може відмовитися від участі в виборах президентських України 2019 року і сфокусуватися на розбудові української національної народної армії та закордонних частин, фінансування котрим було абсолютно фактично припинено за останні місяці, тому що всі гроші йшли на заставу Івана Бубенчика як кандидату від Конгресу.
Ці гроші, я вважаю, Іван, як людина честі, як воїн, як захисник України, як людина, яка визнає рішення конгресменів, повинен повернути. А сума є на стан 22 жовтня. На 22 жовтня це було 192 619 гривень. Що у випадку з людьми, які хочуть продовжувати збирати на заставу Івана Бубенчика? Повторюю, Іван Бубенчик має повне право, і ніхто не позбавляє його права брати участь в президентській гонці в Україні. Він може йти самовисуванцем, він може збирати кошти собі на заставу, він може, він та його там оточення чи помічники можуть займатися абсолютно легально цією діяльністю, і ніхто нічого проти цього абсолютно не має. Но знайдуться люди, які скажуть: мені все одно, що ви кажете, я не вважаю те, що він собі дозволяв, і членам своєї сім'ї, і своєму ближайшому оточенню якоюсь вадою, я не вважаю, що це неправильно. Я взагалі вважаю, що ви його брехуєте, ви там л'єте на нього бруд і все таке. І я хочу, щоб мої гроші залишилися в розпорядженні Івана. Як це треба зробити, я вважаю? Зробити треба наступним чином. Вся сума ця повертається в фонд, який контролює фінансовий комітет Першого національного українського конгресу. У нас є роздруковка, надана Іваном. І два дні раніше надана ще його сином, де є прізвище, ім'я по батькові кожного, хто пожертвував на заставу майбутнього президента. Люди, які звернуться і мають право, і повинні це зробити, для того, щоб отримати свої гроші назад, люди повинні звертатися саме до цього комітету. Вся ця інформація повинна бути абсолютно прозоро. Все це повинно в Фейсбуці, як головній площадці діяльності руху, публікуватися щодня звіт. І кожна людина, яка поклала туди гроші, має право на повернення цих грошей. Ці гроші, цей комітет, члени цього комітету, фізично, фактично повинні ходити в банк і ці гроші переводити назад людям, які або взагалі не хочуть вже більше нікому гроші давати і хочуть отримати свої гроші назад, або тим, хто, наприклад, обирає продовжувати підтримувати Івана Бубенчика як кандидата в президенти України, але вже не єдиного народного кандидата від Першого національного українського конгресу. Всі ці люди повинні отримати свої гроші назад, кому вони, може, треба на хазяйство, і вони більше не хочуть цьому, як вони кажуть, цирку на дроті приймати будь-яку участь. Хтось хоче підтримати Івана, не зважаючи на те, на цей політичний скандал. Вони мають на це повне право. Всі ці люди повинні отримати ці гроші назад. Но, повторюю, вся сума повинна перейти з рахунку Івана, який він може в будь-який момент, наприклад, оголосити особистим, як він це зробив вже з рахунком Приватбанку під час слухань. Вона повинна перейти в фонд, який контролюється фінансовим комітетом Конгресу. Звідти вже люди подають заявки, члени фонду звіряють прізвище, ім'я по батькові, звіряють суму, запевнюються, що це саме ця людина, тоді повертають гроші. Людина своїми грошами повинна робити все, що завгодно. Ті, хто оберуть залишити гроші в фонді для застави майбутнього кандидата або для діяльності, це буде наступний, я думаю, конгрес вирішувати, яким саме шляхом ми підемо, вони залишать. Я думаю, що це буде самий ідеальний варіант і тому ж Івану буде набагато легше, аніж розбиратися з усіми цими скаргами, вимогами, я не знаю, погрозами там, може, і чим завгодно. Я думаю, що це такий варіант, він кращий для усіх, включно Івана. Щодо грошей, які люди переводили йому на предвиборчу діяльність, я не думаю, що тут хтось може мати якусь
над цим юрисдикцію або чітко провести грань, тому що там ці гроші помішалися з особистими. І Іван Бубенчик під час слухань конкретно сказав, що він вважає цей рахунок своїм приватним. Ці гроші, як я розумію, він вважає своїми приватними. І що туди попало, то може для когось пропало. Не знаю. Це вже справа особиста людей, які туди направляли. І це наша провина. Це моя особиста відповідальність. Бо ці люди скажуть: Ростам, ми тобі повірили. Ми повірили в твої ідеї. І ти теж виставляв під час прямих етерів. В тебе була стрічка, де було написано «Іван Бубенчик, мій президент». І я відправив йому гроші на діяльність, а він витратив їх на піцу, наприклад. Я не знаю навіть, що вам сказати. Моїх вибачень вам буде недостатньо, я знаю це. Я вам обіцяю, що я не відступлю, я вас не покину. І те, в що ви інвестували, я зроблю все, що від мене залежить, до останнього дихання, щоб це сталося. Це все, чим я можу вам відплатити назад. Я дуже-дуже вибачаюсь за це. Я дуже вибачаюсь за ваші обманути надії. Мені соромно зараз, що я повинен вибачатися фактично не за свої гріхи. Але я вибачаюсь. І я обіцяю, що з цієї історії будуть зроблені відповідні висновки. І ми зробимо не тільки в морально-етичному плані, а також в технократичному, щоб такого ніколи більш не повторилося. Наш рух став тільки сильніше в результаті цього політичного шторму. Те, що нас не вбиває, пам'ятаєте, робить нас сильніше. Люди побачили безпрецедентну чесність та прозорість. Люди побачили, як носії здорового глузду нарешті перемогли на вигласів ідіотів, жадобних, брехливих хапуг. Це, як я це бачу. Я побачив саме такі дві групи людей. Може, в мене щось не так з сприйняттям навколишнього світу, але я це побачив саме так. Я впевнений в тому, що рух буде зміцнено. Інтерес до руху зараз дуже великий від багатьох політичних сил, тому що проведенням слухань комісії ми шокували всіх. Ніхто такого не очікував. Багато людей, пересічних людей, навіть не зрозуміло, що це таке було, бо вони настільки не звикли до такого, що, ну, це, як я казав, все одно, що корабель Христофора Колумба, коли він прибув до ацтеків. От. Зараз у нас перспективи великі. Багато, багато, повторю, політичних сил придивляється, багато груп людей розмірковує над тим і вже надають пропозиції, щоб долучитися до нашого руху. Ми все одно зберігаємо плюралізм політичних думок. Ви можете бути членом будь-якої, як то кажуть, секти, да? Будь-якої секти. Ну, окрім тих, які явно задіяні з антиукраїнською діяльністю. А корупційна діяльність також є антиукраїнська. Но при цьому вимоги до всіх будуть фокусуватися навколо одного самого головного документу нашої організації. Цим документом є статут Української національної армії, конкретно його підрозділ, не пам'ятаю, здається, четвертий, під назвою «Кодекс честі». Ви можете пропонувати свою економічну модель, ви можете пропонувати свої дії по тому, як треба вийти з цього становища. Ви можете пропонувати свої погляди розбудови силових органів, або економічного сектору, або військового сектору. Це все не має значення. Але ви не можете порушати кодекс честі. У нас організація з нульовою толерантністю до брехні. Будь-якому
її різновиді. Нульовою. Тому тих, хто думає, що можна зараз зробити якийсь двіжнячок, і люди почнуть надсилати гроші, і тут я швиденько стану довіреною особою, а тут я швиденько там пару лозунгів закину, да, скидайте гроші, ви будете вивчатися під мікроскопом. Вас на гарматний постріл більш ніхто не допустить до такої можливості. Тому наша організація буде складатися з людей честі і совісті, а не тих жадобних, маленьких, дріб'язкових людей, які стільки вже нагадали українській нації, будучи частиною цієї нації, не знаю чому, які забули, що таке, і може ніколи не вивчили, що таке честь і совість, які ні в що не вірять, тільки вірять в доларовий там чи євро цей символ. У нас символи зовсім інші. Які я бачу шляхи розвитку руху? Я думаю, що у нас є три варіанти. Повторюю. Перший – це відмовитися від подальшої участі в будь-яких предвиборчих процесах, президентських мається на увазі. Другий – подивитися уважно в наші лави, а також людей, які, може, не є учасниками руху, але є співчуваючими і допомагали багато, подивитися знову на нас самих, але тепер вже пройшло 5 місяців після проведення конгресу. Я думаю, всі розуміють, що за 2, за 4, навіть за 6 тижнів до початку проведення конгресу неможливо було взяти і вибрати якийсь золотий там фонд української нації. Приїхали люди на конгрес різні. І в цьому якби є його демократичність. Я пропоную заглянути в наші лави. Подивитися на людей, які вже проявили себе, яких ми вже знаємо набагато краще, ніж за перші 2-3 дні знайомства на конгресі. І третій варіант, це був другий варіант, і третій варіант, роздивитися навколо нас. Можливо, навколо нас і є та достойна людина, яка погодиться з нашим кодексом честі, яка погодиться з нашою програмою, яка, слава Богу, ще не опублікована. Тепер ви розумієте, чому. І можливий такий варіант. Я це віддаю на розсуд учасників руху. Це треба зараз обговорити широким загалом, використовує різні будь-які методи колективного спілкування і прийти до рішення, на чому ми фокусуємося, що саме ми робимо. Такий от я фюрер, такий от я узурпатор, як бачите. Рішення про створення комітету, я вважаю, треба виносити негайно. Тому я пропоную в групі конгресмени обговорити цю пропозицію, проголосувати. Якщо ви її приймаєте, тоді вже робити колективне від конгресменів звернення до Івана Бубенчика з детальними інструкціями, що він повинен зробити з цим фондом, що збирався на заставу. І повторюю, я впевнений, що від цього і менше буде головного болю і самому Івану. Від цього він захистить себе від будь-яких там намірів щось зробити з цими грошами, від дуже нечесних людей, котрі навколо нього. Ну, чомусь він вважає, що порядність і чесність – це є бути вірними, залишатися вірними цим людям. Повторюю, люди, які хочуть його продовжувати підтримувати, там абсолютно немає ніяких бар'єрів отримати свої гроші і покласти Івану вже на якийсь інший рахунок, який вже буде його там, як він захоче. Що ще? Я думаю, що це практично все, що я хотів вам сказати.
Я з оптимізмом дивлюсь в майбутнє. Я впевнений, що цей процес рано чи пізно стався б. І добре, що він стався рано. Люди, які розказують про якийсь розкол, ну, 5 афористів і 8 обманутих, збившися в одну кучку, не можуть зробити розкол організації чесних і гідних людей. Це просто неможливо. Тому, коли кажуть слово розкол, то це намагаються ту маленьку, забившуся в куту групку, прирівняти до десятків тисяч порядних людей. Цього не станеться. І не треба собі робити такі компліменти. Ніякого розколу бути не може. Бо те, що засновано, якщо завтра зупиниться моє серце, я знаю, що це не зупиниться. Тому воно буде йти далі, еволюціонувати, брати на озброєння найкращі сучасні методи менеджменту політичної або військової організації. І коли люди нарешті зрозуміють, що правда і є тим цементом, на котрому ми побудуємо нашу сучасну, затишну, з могутніми стінами хату, то нас стане мільйони. Коли нас стане мільйони, ця жалюгідна кубка сьогоднішніх брехунів, її можна буде потім порівняти з цими 250 тисяч брехунів у влади. Но нас буде дуже багато, нас будуть мільйони. І ці 250 будуть виглядати такою ж самою жалюгідною кучкою, яка буде відбрехуватися на всі сторони, да? Лізти там, намагатися щось там, сімейні діла, всіх там обрехати, всіх там принизити. Вони думають, що вони нас принизують, вони себе принизують, правильно? Коли вони чіпляють наших жінок та дітей чи ще щось. Я абсолютно оптимістично дивлюсь в майбутнє. Те, що сталося, це абсолютно нормальний робочий процес. Скликання комісії. В Сполучених Штатах вона скликається кожних півроку, коли хтось там щось не так зробив. Як правило, якийсь серйозний дядя або тьотя. Вікторію Нуланд викликали на комісію і драли, як сидорову козу, хто цього не знає. За події, пов'язані з Україною, до речі. Одного директора ФБР драли, як сидорову козу. Другого директора ФБР драли, як сидорову козу. Марка Цукерберга драли, як сидорову козу, ну, нещодавно. Розумієте? Правда, він досить розумна людина, там не дуже вийшло його видрати. Це нормально. Це не цирк. Це прозорість. Це справжня демократія. Тим, хто плутає демократію з анархією, і не в гарному сенсі слова анархія, як політичний якийсь засіб чи устрій, ні. Справжню анархію, яку вони намагалися внести зараз і в наших лавах, провокації, вкиди, флудити. На сторінці конгресменів одна людина, їй належить 70% постів, то про що казати? Пості і коменти одній людини, 70%. Це людина, прикриваючись словами про демократію, вільність своєї думки, просто робить шкоду. І він прекрасно розуміє, що він робить. Так я вам хочу сказати, тим, хто зараз буде кричати, що я є конгресменом, всіх, хто мав будь-яке відношення підтримки шахраїв, звання конгресменів буде позбавлено. І це я вам кажу. Називайте мене фюрером, ким завгодно. І це є демократія. Знаєте чому? Тому що у нас, в демократичних країнах, в повітрі, яким я зараз дихаю, в повітрі свободи американського континенту, ті, хто вкрав, права голосу не мають. І в них забирають їх звання, ордени та медалі, і більш вони ніхто. Вони просто брехуни, крадуни і непорядні люди. Тому демократію прикритися вам не вдасться, тому що я про демократію знаю трошки більше, ніж ви. І демократія може так поставити на місце, що мало не буде здаватися. Тому не треба думати. Там деякі вирішили, що вони вже автоматично потраплять на другий національний український конгрес. Ні, шановні,
товариші, прикоритники, не потрапите ви на другий конгрес, тому що склад оргкомітету конгресу не змінюється. І вимоги до учасників конгресу не змінюються. Якщо ви приймали будь-яку колаборацію з шахраями, то ви є нечесною людиною. А нечесних людей на конгресі бачити ніхто не бажає. Ви всі вскрилися, слава Богу. Купа вас втриматися не могли. Ви приїхали з першого конгресу і почали публікувати свої картки, називатися конгресменами і збирати на ці картки гроші, на що вам були роблені зауваження, якісь міри до вас навіть були прикладені. І після цього ви всі зараз в цій групці, в цьому маленькому оцьому стаді цих вівець, які стоять в кутку і блеють там щось, і щось розказують. Мені вони розказують, яка демократія повинна бути. Мені вони розказують, як воно повинно бути. Ви членів оргкомітету Конгресу навіть ніколи в очі не бачили і не знаєте, з кого він навіть складається. Ви про це не подумали, коли ви вже виношуєте свої реваншистські плани, що ви на другий конгрес беретеся, і от там вам вдасться віджати цілий політичний рух. Да? Або там є пару цих міських сумасшедших, там цей Балахін чи як, я забанив там чор знає коли. Він мене задовбав ще перед першим Національним українським конгресом. Він мені писав, вказівки роздавав, як мені що треба робити, при цьому палець в палець не вдарив. Потім він вже подав заявку, нарешті отримав навіть реєстраційний номер. Потім він не доїхав. І потім він пояснював, що це якесь козацьке коло там зібралося, його не пустило, тому що ви шахраї. А зараз він що пустить? А зараз він пустить, все, організація розвалилася. Приходьте всі до мене, я вас кудись поведу. Да хто з тобою піде? Куди ти кого поведеш? Ти що? Такі мрійники. Він такий думає, о, щось можна... Тут два титани побилися, да? А скарб воно ж лежить. От щоб мені його не схопити, да? І дриманути в кущі. Ну, давай. Такий я розумний, що я не знаю, сміятися, чи я не знаю, чи плакати з цього, чи щось з цього робити. Ну, я краще буду сміятися. Далі, там знайшлися дуже грамотні люди, які починають погрожувати. Друг Черкас. Позняков у нас, ікла якийсь виростив там вже. Позняков у нас спочатку збирав як конгресмен, йому зробили зауваження. Потім він збирав хлопцям на фронт, йому зробили зауваження. Зараз він збирає, тому що він вже онкологічно там невилікувана хворий, здається. Це остання вже інформація. І цей хворий мені починає писати і погрожувати мені і деяким командирам легіонів і ще щось. Хлопче, схаменись. Підбирай слова, які ти кажеш. І якщо з тобою сьогодні хтось розмовляє інтелігентною, демократичною мовою, то це не означає, що ми не знаємо інших мов. І це я рекомендую іншим, хто починає розказувати, там якісь побратими, якийсь там друг Черкас, який тільки ходив і робив селфачки з людьми, справжніми ветеранами, яких насправді поважаю. Який спробував зробити якусь революцію в 17-му році. СБУшники там з ними дуже швидко впоралися. А може він з СБУшниками її робив. Хто там знає що. І ці люди починають мені щось розказувати. За що я відповім? Я відповім. Приїдіть до мене, і я вам відповім. Я вас зустріну з усією аризонською щирістю. Тут в кожній хаті арсенал зброї, якщо ви цього не знаєте. Це вам не там. Це вам на підприкриття мусорів. П'ятером на одного та ще й закованого наручники, як ви звикли. Приїжджайте. Хто хоче від мене почути відповіді, я вам всім відповім, засранці. Бо ви стали на сторону брехні. То ви для мене ніхто. А погрожувати нашим командирам, то це, я думаю, взагалі небезпечна для здоров'я справа. Там люди там і на фронті були, і все, там більш не стримані, ніж я. На цьому, друзі, така офіційна, неофіційна моя доповідь закінчується. Я пропоную зараз всім міркувати над тим, який же саме шлях ми обираємо. Багато людей думає, що вже запізно.
Я хочу сказати, що в нас є ще 4 місяці. Про рух наш знає все більше і більше людей. Ми можемо стати більш впливовими, можна так сказати, якщо ми з кимось об'єднаємося, але лише за умов виконання саме нашого кодексу честі, тому що в інших якби дуже слабенькості. Ми можемо знайти кандидата ще серед наших лав, ми можемо знайти кандидата поза організацією. Далі, ці звинувачення цих нещасної цієї кубки вівець, цих баранів, що вони казали, що Ташбаєв – це план Семенченка, там, що вони там, там такий бойовик вони намалювали, що це Порошенко купив через Семенченка Ташбаєву трак, щоб він свою людину, тобто Атімовича, який другим ну, став runner-up, да, тобто на другому місці закінчив праймериз, щоб його провести. Ну він його не провів тоді на конгресі, тому він, падло таке головато, всі ці місяці ходив і винашував план. Я так розумію, я винашував план, як Бубенчику і його сім'ї витрачати кошти не на те, що люди дають, да, це я такий хитроумний мій план. От. І використовуючи це як якби причину, да, а це зовсім не причина, да, що ви податки заплатили, да, а вони раз і в офшори. Це для вас, а це для вас причина. А якщо на кандидата дали, а він не туди, а на піцу чи сину на рахунок, то це для вас нормально. Ну, то це ж офшор. Це ж коли пішло з цього акаунту до сина, то це офшор, ви не розумієте? Ну, на пальцях вже пояснюю, не знаю, це просто дитячий садок якийсь. О. І думку згубив, коротше. І ці люди... Що ці люди? Я думаю, досить вже про цих людей. Сам себе заплутав. О. Я думаю, що все буде у нас нормально. Збираємося. Розмовляємо про все. І, що я хотів сказати, я піймав свою думку знову. Ці люди, вони мене звинуватили в тому, що страшенно, ну як завжди, ну ніхто ж не може робити якісь чесні вчинки, це в них аксіома, ніхто не є чесним, ніколи, і завжди хтось повинен бути чимось проєктом. То я про себе дізнався, що я є проєктом Порошенка. Порошенко купив мені трак за 200 тисяч доларів, який чомусь американський банк має права на цей трак. От. Я не розумію, чому мені Порошенко купляв трак. Чому він мені просто не дав, ну, готівкою? Я би взяв кишечок. На що мені трак? Ні, що це? Що це за від олігарха, я не розумію. Це Порошенко дає мені не 200 тисяч доларів, а трак, іди, Рустам, це, працюй. А може мені в западло? Правильно? Як це? Це ж таке, ну, треба ж таке якось, його ж, ну, там у людей там така темрява в мізках, що там нема чому дивуватися. То Порошенко через Семенченко взяв мені трак, щоб я привів Акімовича, да? А я його не привів, і тому я Івана зараз скинув, да, з трону, зняв корону і все таке. Я тебе породив, я тебе вб'ю, да? Тарас Бульба. От. Так, я думаю, що Атімовичу навіть нема чого пропонувати, тому що Атімович сам скаже: хлопці, та йдіть ви, дайте, лісом. В мене свої діла, я своїм там комбатом, в нас там своя тема. Не хочу. Я впевнений, що він відмовиться, тому я навіть не пропоную цей варіант. Плюс, ну, може, щоб доказати, що все, що ці барани придумали, є повною маячнею. Так, мені треба, щоб там була моя людина. Тепер я вам по секрету, щоб ніхто не знав, страшенно тайно скажу, я хочу, щоб там була моя людина. Ця людина повинна бути бездоганно чесною, сильною, авторитарною, здібною навести порядок, якщо виникає бардак, і не міняти свою лінію поведінки. Не казати: я йду технічним кандидатом, і як Рустам скаже, і Конгрес, так я буду і робити. А через 5 місяців розказувати, яка вона вільна людина, і взагалі такий козак, що ой-ой-ой. Оце моя людина. Чому? Тому що коли ви ознайомитеся з політичною програмою, тоді ви зрозумієте ще більше мій вчинок, ви зрозумієте ще більше цю ситуацію, і ви зрозумієте, яка людина повинна туди йти, щоб цей план втілити в життя. Нікому не розказуйте.
Нехай це буде нашим секретом. Дякую за увагу.